прописываем сейчас теплотрассы горячего водоснабжения и сдаем их на металлолом, в связи с тем, что они уже пришли в негодность, но и они сейчас, на сегодняшний день, уже, как говорится, только портят внешний вид города и дворов. Централізована подача гарячої води миколаївцям припинилась у 2008 році. Відтоді частина обладнання «Облтеплоенерго» не працює. Керівництвом комунального підприємства прийнято рішення здати його на металобрухт. Теплоізоляцію вже зняли. Тут ізоляції практично не було. Вона частинами висіла і при проривах вітру здувала. І тут люди дихали ось цією всією скловатою. Тому демонтовано, складено те, що можна зберегти. Використовувати установлені труби за призначенням неможливо. З 2008 року ці труби знаходяться в порожньому стані, не містять води, не законсервовані, нічого. Звичайно, вони прийшли в непридатність. Але навіть за умов експлуатації зараз нормативні документи говорять про те, що застосовувати трубопроводи дозволено за умови подальшої експлуатації не менше 30 років. Природно цим ніяким технічним нормам і параметрам ці труби не можуть бути витримані, навіть застосувавши їх або на опалення, або на гарячу воду, або на холодну воду. Відправити на металобрухт планують 30 кілометрів труб, що коштуватиме близько 6 мільйонів гривень. Директор комунального підприємства каже, весь процес буде відкритим. Ми це все розпишемо, щоб ні у кого не виникало дурних, безглуздих запитань. Є ціна на металолом, яка зрозуміла, є торгово-промислова палата, яка дає довідки, є ринок. Так, тобто все це буде прозоро, чітко прописано. Всі акти, які є на списанні, ми можемо всім дати подивитися. Я хочу перетворити ось цей мотлух, щоб воно почало приносити користь підприємству. Труби планують прибрати протягом 3 тижнів, а все обладнання – до нового року. У занедбаному стані знаходиться і автопарк підприємства. 15-18 років не експлуатується. Восстанавливати його цілесообразності смисла немає, тому що потрібно дуже великі гроші вкладати, щоб його зробити. И объемов эксплуатации и работы под этот транспорт тоже нет. Поэтому смысл его списать и приобрести что-то более современное, более... Кошти, які отримають за списане обладнання, підуть на погашення боргу по заробітній платі працівникам підприємства та на податки. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.